Сьогодні у випуску. Росія масово обстріляла Україну, випустила понад 80 ракет. На Кіровоградщині повітряна тривога тривала понад 5 годин. Втретє, родина з Сєвєродонецька вимушена була тікати від війни. Переїхавши у Кропивницький, відновили сімейний бізнес. Зміни в отриманні пакунків малюка під час воєнного стану. Що потрібно знати? У Кропивницькому районі сьогодні було чути вибухи. Про це під час ранкової повітряної тривоги повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. За його інформацією, на місці працювали відповідні служби. Подробиць не розголошує. Звертаюсь до вас з проханням не ігнорувати сирену, не полишати об'єкти укриття. Ворог лютує, цілить ракетами у важливі об'єкти інфраструктури. Всі служби області працюють у режимі підвищеної готовності. У разі зникнення світла чи то інших інженерних проблем, прошу не панікувати, а своєчасно повідомляти обласну державну адміністрацію, міські адміністрації, чергові комунальні бригади готові до будь-яких ситуацій і до їх ліквідації. Сьогодні Росія масово обстріляла Україну, випустила понад 80 ракет. Половину збили сили протиповітряної оборони, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Загинули 11 людей, 89 отримали поранення. Понад 100 об'єктів пошкоджені в 12 областях. Є перебої з електро- та водопостачанням. Це дані на 16-ту годину. Цілили переважно в критичну інфраструктуру. Це відео наслідків обстрілу Києва. Через масові ракетні обстріли Росією території України відсьогодні на 5 днів усім навчальним закладам Кіровоградщини рекомендовано перейти на дистанційну форму навчання заради безпеки працівників та дітей. Про це Суспільному сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Відповідно рекомендаціям міністра пана Шкарлета, який сьогодні в онлайн-режимі провів термінову нараду з директорами департаменту освіти і науки, де ми вказали в цьому листі обов'язково з тим, що у зв'язку з масовими ракетними обстрілами на території України з метою забезпечення збереження життя всіх обов'язково з 10 жовтня по 14 жовтня по п'ятницю всі в онлайн-режимі навчання. Незалежності від форми власності, чи приватний заклад вищої освіти, чи державний. У дитсадках для дітей, чиї батьки працюють на підприємствах критичної інфраструктури, працюватимуть чергові групи. На сьогоднішній день очно в Кіровоградській області працює 107 шкіл, це 24%, дистанційно 106, це 23%, змішано 245, 53%. Відповідно, чинно законодавство написано, щоб цим ніхто не спекулював. Вчителі мають право надавати освітні послуги з будь-якого місця, де є інтернет. І тому це не обов'язково, значить, приходить до закладу освіти. От у нас зараз стає 220 тонн, і ніхто не бере. В тому году 500 розібрали. Це зерносховище агрофірми у Кропивницькому районі. Тут зберігають понад 200 тонн посівного матеріалу озимої пшениці. Кожний мішок сертифікований у Державному центрі експертизи сільгоспродукції, показує представник агрофірми. Пшениця цього року урожаю. Приїжджають, перевіряють, на кожну партію дають сертифікат, другий вже новий. Каже, торік озиму пшеницю на посів купували господарства з Кіровоградської, Полтавської, Івано-Франківської, Хмельницької областей. У цьому році 20 тонн купили місцеві господарства. Розповідає, минулоріч продавали пшеницю за 8,5 тисяч гривень за тонну. Нині не купують і за 6 тисяч. Многі люди не поймуть, що їм робити. Якщо підсолнух стоїть неубраний, його треба убрати, а убрати немає можливості, так як все залито дождями, підсолнух влажний, сирий. Поэтому... Какая может быть ситуация? А для того, чтобы ее посеять, надо ж подсолнух собрать, обработать почву. Может, ждут хорошей погоды. А может, и ситуация такая в связи с этой войной, что никто пока боится какие-то решения принимать. Серед факторів, які вплинули на зменшення попиту на посівний матеріал озимини – подорожчання вдвічі пального та добрив, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Будь-яка посівна компанія, вона дороговартісна. І господарства, намагаючись посіяти озиму пшеницю, ще й намагаються зекономити.
Тобто покупають не супереліту і еліту в насінневих господарствах, а використовують власний насінневий матеріал. Тому що попереду ще підживлення – це добрива, попереду ще польові роботи – це пальмово-мастильні матеріали. Тому так, це об'єктивно попит на цю культуру в насінницьких господарствах впав. Говорить, зібраного врожаю пшениці вистачить для забезпечення хлібом жителів області і для наступної посівної. Використовується для внутрішніх потреб області всього 10% максимум всього зібраного урожаю. Тобто, якщо казати про продовольчу безпеку, наші жителі нашої області і разом із внутрішньопереміщеними особами, в принципі, достатньо забезпечені. Нині засіяли 60% площ озимої пшениці. Олександр Сметанко, Олександр Касьянин, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Це почалося 5 років тому у Сєвєродонецьку. Першу кав'ярню ми відкрили дуже маленьку на автовокзалі. Ми робили драйв-кафе. Тобто машини під'їжджали, забирали каву і від'їжджали. Тому була зупинка кави. В першу чергу мені згадується наша атмосфера узимку, тому що було багато ліхтариків і ці фари від авто, це було дуже казково. І в нас навіть мурашки трошки йдуть. І в нас така була дуже затишна атмосфера у самої кав'ярні. Ми виїхали з Сєвєродонецьку 5 березня, тому що вже були активні обстріли нашого міста, над головою вже летіли гради, і діти вже бачили це, і нам було дуже моторошно, тому що діти були настільки налякані. Повітряних тривог не було, ми тільки орієнтувалися на звуки та візуально ми дивилися, наскільки далеко гради летять. І тоді ми вирішали, треба спускатися до підвалу чи не треба. Виїжджати ми почали дуже раптово, тому що нашому ліпшому другу був приліт у квартиру, де спала дитина. І ми навіть не роздумуючи, ми зібрали перші речі, що трапили під руку. Я намагалася брати дітям хоч щось тепленьке. Про себе я зовсім забула, я виїхала в тому, в чому була вдягнена. В нашій родині, на жаль, це вже третя війна, тому що мій чоловік з Карабаху, 3 роки, йому вже довелося тікати від війни. Він також тікав у тому, в чому був вдягнений. Його мати з 3 маленькими дітьми на руках, з документами і усе. У 2014 році ми вимушені були також покинути місто. У 2016 році ми вирішили повернутися на територію України, тому що вважаємо це нашою домівкою, але, на жаль, війна і тут нас застала. Зараз від міста майже нічого не залишилося, врятувати зовсім нічого не вдалося, воно все згоріло. У нас згоріло 3 квартири, весь бізнес теж. Те, що ми вивезли, це 2 кавомашини. Да. Зранку робите каву, п'ємо. А потім відкрити кав'ярню у Крап'яницькому навіть не було питання. Так відкривати, тому що потрібно платити налоги. У нас є діти, ми голі, босі, треба заробляти гроші, треба знімати квартиру, тому що вона не безкоштовна, нам дається. З Кропивницького пологового будинку забирає новонароджену доньку Юрій Іванюк. Каже, з дружиною вирішили взяти пакунок малюка. Подобається якість товарів для дитини. На перший час це дуже зручно. Мама буде зараз, не буде її коли взяти та по магазинам їздити. У коробці – набір найнеобхідніших речей для дітей першого року життя. З січня таких пакунків тут роздали майже 300. Це чоловічики, бодіки, є з довгими рукавами, є з короткими рукавами. Це такий рушничок махровенький, це у нас ковдрочка така тепленька, це теж у нас така ковдрочка йде. Це у нас пелюшки йдуть, одна тепленька, все ситцева. От. І ще тут пелюшочок багатенько є, є все, навіть під ковдрочка. Потім памперси. Цього тижня пологовий отримав 65 бебі-боксів. Пакунків вистачить до кінця жовтня, каже головна медсестра. Звітуємося щотижнево, щомісячно звітуємося. Вони бачать наше використання, видачу пакунків малюка і тоді забезпечують надалі.
Бабі-боксів вистачає для Породільськ, Кіровоградщини і для жінок з інших регіонів, які народжують у Кропивницькому, каже завідувачка перинатального центру Тетяна Мітєва. З моменту розпочатих воєнних всіх дій кількість пологів зросла. За рахунок того, що були переселенці, пакунки малюка були запропоновані всім бажаючим. Таких під час було 361. Тим, хто втратив все і не мав ніякої підготовки, це було просто настільки величезна підтримка. У батьків є вибір – взяти пакунок чи грошову компенсацію. Альбіна Яресько вирішила взяти гроші. Це 6602 гривні. Ми так порадилися з чоловіком, що ми візьмемо довідку, так як у нас речей для манюні дуже багато. Кількість пакунків розраховують, беручи до уваги кількість використаних торік, пояснила начальниця відділу департаменту соцзахисту Олена Михальченко. В минулому році у нас було видано 1334 натуральної допомоги пакунок малюка. Вже протягом цього року у нас видано 847 таких пакунків. Наразі у нас їх достатньо в області. Якщо є така потреба, ми замовляємо в Національній соціальній сервісній службі України, і вони нам доставляють. Щоб отримати гроші замість пакунка, один з батьків має подати до Центру надання адмінпослуг міської чи сільської ради такі документи – заяву, копію свідоцтва про народження. Якщо свідоцтва немає, то копію документа, що підтверджує факт народження дитини та довідку з пологового будинку про неотримання пакунку малюка. Відкривати спеціальний рахунок не потрібно. Гроші перераховуються на будь-який рахунок у Приватбанку. З настанням воєнного часу то кошти можна витрати на будь-які товари. За місцем проживання теж фактично проживання надаються всі види державної допомоги і компенсація також. У разі відсутності батьків заяву можуть подати патронатні вихователі, прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни новонародженої дитини. Також не застосовується вимога використати грошову компенсацію впродовж року. Їх можна витратити протягом воєнного стану плюс один місяць. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Щодня в Державному архіві області оцифровують по 2-3 тисячі аркушів документів. П'ятеро операторів оцифровувачів працюють тут четвертий місяць. На даний момент настільки все дійшло до автоматизму, що просто я не пам'ятаю, я сканувала там, наприклад, чи фотографувала цю справу чи ні. Раніше так, ми читали, ми роздивлялися, ми дивувалися. З липня оцифровували 4 тисячі метричних церковних книг народжень, смертей і шлюбів. Це майже 900 тисяч аркушів. Нині працюють з державними документами актів цивільного стану. Їх у нас більше 3600. Це книги реєстрації актів громадянського стану про народження, смерть та шлюб, які були укладені нашими органами державної реєстрації, починаючи з 1919 року і по 1944 рік. Я тримаю в руках книги реєстрації актів громадянського стану про народження Головківська сільрада за 1931 рік. Коли ми дивилися документи церков, там вказувався соціальний стан, міщанин, дворянин або селянин, от, і вказувалось віросповідання особи. Отут вже ми бачимо національність, в деяких актових записах є, місце роботи обов'язково вказувалось. Оцифровуємо за допомогою фотоапарату, який через USB під'єднаний до комп'ютера. І плюс у нас ще є клавіші, за допомогою яких ми керуємо. Найголовніше в нашій роботі – це якість знімків, щоб знімки були в фокусі, були фотографії рівні. З понад 1,5 мільйона архівних справ оцифрують 100 тисяч. Це 14 мільйонів аркушів. Мета – зберегти документи в цифровому форматі. У 2019 році головою Державної архівної служби Анатолієм Кровом було підписано меморандум з організацією Family Search, це американська організація, яка займається оцифровкою документів саме генеалогічного характеру. І з 1 липня цього року до нас зайшла ця організація, встановили своє обладнання і дуже активно працюють. Програма оцифрування розрахована на 5 років. Після контролю якості знімків копії документів будуть доступні на сайті архіву. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.